чекають рідних з полону. На акцію підтримки військовополонених до хмельничан долучились жителі районів області. Реєстрація електронних кабінетів. Скільки абітурієнтів Хмельницької області зареєструвались на національний мультипредметний тест? З Донеччини на Хмельниччину. Як живеться кішці з Бахмута у Хмельницькій міській раді? Чекаю, шукаю свого чоловіка, який зник безвісти ще в березні місяці цього року. Катерина з Летичівської тергромади приїхала до Хмельницького на акцію підтримки полонених «Поверніть героїв додому». Її чоловік, розповіла, на початку повномасштабного вторгнення служив у складі тероборони. Потім пішов на фронт. Був у найгарячіших точках, нині зв'язку з ним і з його побратимами немає. Дуже багато хлопців зникло, і ми хочемо хоча б їх знайти. Ми хочемо хоч би якось, хоч би хтось може щось почує, побачить, може якось достукати, щоб хтось поміг і вернули їх додому. Знайшли хоча б. Вдруге приїхала на акцію Ганна з Ямполя Шепетівського району. Розповіла, її брата вважають зниклим безвісти. Вона ж думає, він у російському полоні. Нема зв'язку вже 7 місяців вже, то я так його шукаю, приїхала. Постійна учасниця акції, хмельничанка Олександра, яка чекає чоловіка з полону, розповіла, наразі готується до акції приуроченій річниці теракту в Оленівці, що стався в ніч на 29 липня 2022 року. Вночі, коли наші хлопці перебували в оленівських бараках, був підрив одного з бараку. Загинуло, ми не можемо знати точну кількість, оскільки жодна організація туди не допускається, але більше 50 військовополонених. Світ не відреагував. Рік пройшов, нам потрібно, щоб вони відреагували. Чим відрізнятиметься акція 28 липня від попередніх, які відбуваються в обласному центрі щоп'ятниці від 19 серпня минулого року, Олександра не каже. Сьогоднішня ж, за її словами, була звичною. Зокрема, понад 30 її учасників пройшли мирною ходою вулицею Проскурівською, скандуючи патріотичні гасла. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована 14 липня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Один військовополонений з Хмельниччини повернувся додому. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова. Нагадаю, з російського полону вчора, 6 липня, повернули 47 українців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, а також двоє дітей. Загалом від 24 лютого минулого року з полону повернули 2576 людей. Відновлення електропостачання, вимкненого сьогодні зранку через негоду, завершується. Із 53 знеструмлених ліній електропередач залишається відновити 20. Про це Суспільному розповіла заступниця директора Хмельницькобленерго Олена Гриневич. За її словами, роботи з відновлення електрики продовжаться до кінця дня. Нагадаю, сьогодні вночі через негоду без електропостачання залишилось 125 населених пунктів Хмельниччини, із яких 12 – частково. Михайло Каніболоцький 4 роки навчався в Херсонському національному технічному університеті, який через повномасштабне вторгнення Росії евакуювали до Хмельницького. Сам хлопець переїхав до обласного центру в серпні минулого року. І вступати на магістратуру, говорить, теж буде сюди. Більшість моїх знайомих друзів тут знаходиться, які можуть допомогти з вивченням певних предметів, з якими в мене, може, не так добре складається. Також є викладачі, яких я знаю, то також можуть допомогти з певною темою. Наразі консультації зі створення електронних кабінетів Херсонський університет проводить в більшості онлайн, адже потенційні вступники – жителі Херсонщини, говорить відповідальна секретарка приймальної комісії Марія Растругуєва. Саме вступники почали реєструвати електронні кабінети і реєстрація на співбесіди для категорії, пільгової категорії, які мають право по співбесіді по квоті 2. Зараз триває реєстрація на співбесіді до 10 липня для цих категорій. За її словами, в минулому році до університету, який на той період вже працював дистанційно з Хмельницького, вступило 550 студентів. Коли ще перебували в Херсоні, в 2021 році на перший курс набрали 800 студентів. В цьому році, каже Марія Растругуєва, сподіваються набрати принаймні так само, як і в 2022-му. Розпочав консультацію для вступу і Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юськова, розповідає відповідальна секретарка приймальної комісії Алла Токар. Вступна кампанія 23-го року максимально є полегшеною для наших вступників, оскільки електронні кабінети, подання заяв, навіть підтвердження місця навчання здійснюється все через електронний кабінет вступника. Можна не приїздити до приймальної комісії, а подавати заяви
повністю самостійно. За її словами, у 2022 році під час воєнного стану університет зарахував 848 студентів, що на 200 більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Для реєстрації електронного кабінету вступника потрібно, окрім логіну та пароля, вказати документ про вже здобуту освіту для вступу до вишу на бакалаврат, результат національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання з результатом до 2020 року, на магістратуру – результат єдиного вступного іспиту або єдиного фахового вступного випробування 2020-2023 років. Понад 11 тисяч абітурієнтів зареєструвались на національний мультипредметний тест на Хмельниччині в цьому році, що на 20% більше, ніж в минулому. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. За її словами, вступна кампанія розпочалась нині у всіх вишах області. У нас зараз на теренах Хмельниччини функціонує 23 заклади професійно-технічної освіти, 20 закладів фахової передвищої освіти і 13 закладів вищої освіти. Також ми маємо внутрішньо переміщені вузи. Це, по-перше, Харківський університет внутрішніх справ, це Бахмутський коледж культури і також Херсонський національний технологічний університет. За її словами, за кошти бюджету Хмельницької області зможуть навчатися понад 1100 студентів, що здобувають фахову передвищу та вищу освіту у вишах Хмельниччини. За ті ж кошти професійно-технічну освіту зможе здобувати понад 2000 студентів. Також суму на навчання, каже Дарія Басюк, Хмельницька область витратила і в минулому році. Дарина Денисенко, Діана Колесник, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельницький. Хмельниччина розпочинає участь у проєкті «Пліч-опліч». Про це на брифінгу розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, це всеукраїнський проєкт, у межах якого відбудовуватимуть звільнені території Херсонщини. Хмельниччина допомагатиме у відновленні селища міського типу Високопілля Береславського району. Тут російські війська на 80% зруйнували житло та соціальну інфраструктуру. Хмельницька область, як патронатна область, будемо брати участь для того, щоб відбудувати в першу чергу житлові приміщення, щоб населення, яке потребує проживання, а населення починає повертатись, мало змогу проживати. Від Хмельницької області був зроблений виїзд фахівцями і обстежено 28 багатоквартирних будинків, це 257 домоволодінь. Обстежено і зроблено дефектні акти, і готується зараз кошторис, і проводяться відповідні експертизи. Загальна вартість відбудови цих домоволодінь попередньо складає близько 120 мільйонів. Валіко! Лалі! Зима! І Тетяна! Шалва Тетяна! Отож, в сьогоднішній виставі ми будемо намагатися позбавитися багатьох стереотипів про грузинів. Це репетиція вистави Народного аматорського театру «Дзеркало. Вражена Тетяна» на експериментальній сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Актори співають, танцюють, намагаються відтворити грузинський колорит на сцені. Роль дружини Гогі, у котрого немає жодного таланту, у цій виставі грає Віта Куліковська. Він починає абсурдно розповідати якісь абсурдні історії, а я все чекаю реакції від своїх друзів, щоб вони натішилися цією розповіддю. І вони починають імітувати бурний сміх, я радію, мій чоловік радіє. Ось така у нас абсурдна сім'я. Абсурдність світу сьогоднішнього, каже Віта Куліковська, полягає в тому, що нині жінки одягають на себе певною мірою роль чоловіків. Тут взагалі історія про те, про післявійськовий час, як жінки були змушені ставати більш сильнішими, ніж вони є. То так як чоловіки в більшості були на війні, вони взяли на себе основну роль, тому вони, коли повернулися їхні чоловіки, так і лишилися в цій ролі. Це історія про онука Гурама і його бабусь, образ котрого втілює Максим Кудрявцев. Та каже актор, це не єдина його роль у цій виставі, адже тут він ще сміх і янгол. Онук на все чекав. Бабусі там над ним труситься, а він сидить собі, нічого не робить. Янгол виходить на сцену і постійно намагається Валіко розповісти анекдот про ведмедя. А Валіко заважає слухати цей анекдот його жінка. Вона постійно його відволікає, і Янгол постійно тікає. І Янгол ж завершує виставу.
Керівник аматорського театру Дмитро Гусаков каже, прем'єра вистави відбулася в «Дзеркалі» у 2019 році, та нині вона набуває нового значення. Ця п'єса була створена після закінчення російсько-грузинської війни в 2008 році, і це була ніби рефлексія автора Лаші Бугадзе на ті події, які відбувалися тоді в Грузії. Тому нам здається, що з початком повномасштабної війни вона набула нових сенсів, саме тому ми хочемо закрити нею сезон. 8 липня в театрі Старицького на експериментальній сцені Народний театр «Дзеркало» закриває свій 69-й сезон. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільні новини, Хмельницький. Восьмимісячна кішка Бахмуля любить рухливі ігри. Смугастими лапами ловить штучну здобич. Після вдалого полювання миється. Кішам так лапку мий, лапка чиста. У січні цього року Бахмуля оселилася в Хмельницькій міській раді. Кличку отримала на честь міста Бахмута, де народилася, розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. До нас звернувся боєць 93-ї бригади, він був поранений і він... Коли з-під Бахмута виходив, він забрав з собою кілька котів. Ну і коли сюди повернувся на лікуванні, він сказав, що я залишив там кілька котенят і хочу їх роздати. Ну і в нас виникла ідея, тому що тут багато в міській раді людей, які полюбляють котів. Давайте ми заберемо і дамо притулок хоча б одній тварині тут. У планах Бахмулі – перекус. Третій за ранок, каже головна спеціалістка відділу управління економіки Хмельницької міськради, куди сьогодні завітала кішка, Олена Тріщова. Вона взагалі все любить їсти. Ну, в більшості випадків вона любить сир, кисломолочні, різні продукти. І от навіть зараз поріг вона їсть, тобто вона не вибаглива. Поки Бахмуля їсть частування, Олена Тріщова розповідає про характер кішки. Вона дуже нервлива. Якщо їй щось не подобається, напевно, якщо я її там не там поглажу, то вона починає кусати, здряпатись, але в принципі вона дуже добра і вона відчуває людей. Да. Олена Тріщова каже, часто бере до себе Бахмулю, яка, за її словами, є загальною улюбленицею і бажаною гостею в усіх кабінетах міськради. Це типу як кототерапія на робочому місці, дуже, якщо, наприклад, в офісах під час роботи граються з тваринами, і так просто вона навіть від стресу вона допомагає. Бахмуля, за словами Олени Тріщової, любить похазяйнувати на робочому місці. Вона любить документи, тому так робить такі печатки, да. А ще, каже Олена Тріщова, Бахмулі подобається спостерігати за роботою і подрімати в перервах між справами. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.